Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Близько 12-ї години на Гаївському мосту в Тернополі трапилася аварія. Водій вантажного автомобіля збив висотний обмежувач руху. Внаслідок зіткнення автомобіль перекинувся. Зараз ви бачите, як це виглядає. На місці ДТП працюють патрульні поліцейські, також там перебуває наша знімальна група. Тож деталі ми повідомимо вам у наступному випуску новин, або слідкуйте за оновленнями щодо події на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Нагадаю, така ж аварія на Гаївському мосту в Тернополі сталася 17 липня. Тоді конструкцію збив автомобіль рефрижератор «Мерседес». Обмежувач на ремонт забрало товариство «Тернопільмостобуд». Тим часом у Тернополі встановлюють експериментальне кільце на примиканні вулиць Богдана Хмельницького до вулиці Соломії Крушельницької, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, кільце облаштовують зі спеціальних блоків. Рішення про це прийняли на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради 7 серпня. Експериментальне кільце облаштують зі спеціальних блоків, каже Андрій Дроздовський. За його словами, встановлять його на тиждень, у п'ятницю, 9 серпня. Виготовлена проектна документація, виготовлена схема, погоджена в поліції і затверджена сьогоднішнім рішенням міськвиконкому. А проектна документація на постійне кільце зараз на даний час виготовляється і буде так само впроваджена. В цьому році плануємо. За допомогою цього кільця хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту у цьому районі. Спочатку в експериментальному варіанті зробити кільцевий рух в цьому місці, подивитися, як буде здійснювати розв'язка при встановленні кільця, чи покращить проїзд транспорту. Після того, як підтвердиться цей експеримент практично, буде встановлено постійно в тому місці кільце і встановлено круговий рух транспорту. Я думаю, доречно, бо будуть якісь правила одні проїзду цього перехрестя і буде зрозуміло, що хто кого пропускає. Так проскакує, хто кому вигідніше, хто як хоче. Я конкретно за. Рух швидше всього, що, напевно, що ускладнить. Треба думати, якусь паралельну робити дорогу об'їзну, щоб розвантажити, плюс Гаївський міст зремонтувати. А це може там якийсь мікроскопічний відсоток і дасть зручність, але поки його будуть робити, це буде теж навантаження, пробки і так далі. Зробити Гаївський міст, а тоді вже можна думати до кінця. А тут не почато, і там не почато. Постійно влада робить, хапається за що-небудь, і толку нема ніде. І більше про встановлення експериментального кільця в Тернополі дивіться у наступному випуску новини о 17-й годині. 76 тисяч гривень – така сума збитків через загибель риби в річці Збруч поблизу села Бережанка Борщівського району. Про це сьогодні повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц. За його словами, результати аналізу води працівники держекоінспекції направили до Борщівської поліції. Інспекцією нараховано збитки за загиблу рибу. Вони становлять 76 тисяч гривень. Значить, інспекцією проведено аналізи відібраних проб води, що свідчить про те, що нижче Дінтер Україна скала, нижче рівень, якість води нижче погіршувалася. Тобто був якийсь вплив органічних речовин, що свідчить про те, що понижений рівень кисню. Від того могла загинути риба. За словами Едуарда Ференца, винних у забрудненні має знайти поліція. Порушення підпадає під частину 2 статті 242 Кримінального кодексу України «Забруднення водних об'єктів», що потягнуло за собою загибель водних ресурсів. Стаття передбачає обмеження або позбавлення волі до 5 років. Зазначу, більше 500 рибин в річці Збруч загинули 2 серпня. Про це на гарячу лінію Тернопільського рибоохоронного патруля повідомили місцеві рибалки, розповів заступник начальника управління Держрибагентства області Андрій Заєць. І
далі про спорт. Сьогодні у Кременці стартують 19-ті міжнародні літні змагання із санного спорту на санкуроликах «Кубок Боне 2019». У 18-й годині відбудеться відкриття змагань. Про це нам повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, Кубок Боне триватиме до 11 серпня. Це є один із етапів підготовки до зимового. Це є контрольний тест, як виконана програма цієї підготовки. Слідуюча програма планується спортсменів – це стартова естакада. І вже в другій половині вересня провідні спортсмени національної збірної команди і юнацької вирушають на льодову підготовку в норвезьке місто Лілехаммер, де існує штучна траса. Нагадаю, вчора в Кременці завершився чемпіонат України із санного спорту серед дорослих. Серед 15 дівчат перемогу здобула Олена Смага зі Львова. Друге місце теж у львів'янки Олени Стецькій. І третє місце у Юліани Тунецької із Кременця. Серед 16 чоловіків перемогу здобув кременецький спортсмен Андрій Мандій. Другу сходинку посів Антон Дукач зі Львова. І третє – Ігор Гой із Кременця. У командній гонці перемогу серед 7 команд здобула тернопільська. У її складі були Андрій Мандій, Ігор Гой, Юліана Тунецька та Вікторія Коваль, повідомив Анатолій Малищик. І третій етап багатоденної гонки із велоперегонів сьогодні розпочався у місті Замостя в Польщі, повідомила член Федерації велоспорту в Тернопільській області Галина Федорович. За її словами, 12 українців змагаються у шосейних велоперегонах, серед них і 18-річний тернополянин Назарій Покойовий. Змагання 12 чоловік, які змагаються в командах, та декілька чоловік, які їдуть індивідуально. Скажем так, це змагання є, в принципі, успішними для української команди, тому що вже другий етап, наші спортсмени посідають третє місце. Чекаємо далі нових досягнень та обов'язково перемог на кожному етапі. 63-ті міжнародні велосипедні перегони Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка стартували 7 серпня і триватимуть до 11 серпня, повідомила член Федерації велоспорту в Тернопільській області Галина Федорович. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.